Я ще раз хочу нагадати, хто 24 лютого 22-го року оголосив цю саму війну. Правильно, це зробив... А, вот он. Видимо, кто-то посчитал ее, нашу с вами страну, слабым звеном. Ошибаются. И... Вы самое слабое звено, прощайте. И, на мой взгляд, уже многие поняли. Этого никогда не было. Нікому цього не вдавалось, цього не буде і нікому не вдасться це зробити. Знаєте, що цікаво? Путін на початку каже про те, що многі вже поняли, а після цього слідує текст, який ніхто не поняв. На мій взгляд, вже многі поняли, що ошибаються. Цього ніколи не було, нікому цього не вдавалось, цього не буде і нікому не вдасться це зробити. Це... Намагалась зрозуміти, вибачте, безполезно. Навіть не намагайтеся, просто приймаємо як даність. Поки Путін розказує про саме слабе звіно, Скабєєва традиційно розказує про те, що якщо б вони хотіли, вони б, звісно, вже, звісно, би стерли з лиця землі усю Україну, але ручки коротковаті. На телеканалі ЦДФ теж розсуждають на тему того, що Путін використовує теракт для ескалації на Украине, а также Путин в поисках предлога для того, чтобы Украину стереть с лица земли, но если бы мы были... Предлоги ему не нужны. ...в поиске этого предлога, то предлогов настолько много, что мы давно-давно могли бы уже уничтожить эту страну как данность. Ну, взять хотя бы бесконечные удары по территории Белгородской области или области Курска. Да нет у вас никаких ударов ни по Курской, ни по Белгородской области. Путин занимается тем, что домовляется с Дедом Морозом, чтобы он працював круглогодично. Все, немає у вас ніяких ударів. Они не верят, они считают, что Путин остановится, что есть вещи, которые он не посмеет. Таких вещей нету. Вот я это не сейчас не российскому телезрителю говорю, а если кто-то смотрит, то еще и еще раз говорю им. Таких вещей не существует. Он не остановится. Для защиты нашей страны, Александр Николаевич. Ну, как сказать, для защиты? Розумієте, защита... зараз от Україна захищає свою країну на території України. На території Росії вона не ходить. А коли Росія захищає свою державу на території сусідньої країни, це якось трохи попахиває захопленням. Просто хотіла розставити всі точки над «і». Над українською «і», тому що над російською «і», вибачте, ніяких точок нема, не було і бути не може. Ну і, до речі, знову ж таки, як же ж не згадати про той же ж Крокус Сіті Холл? Про нього в чергове розказала Маргарічка Сіманян. А не так про нього, як про те, що вона підтримує ідею, а яку підтримує, хай вона і розкаже. Ми дуже сподіваємося, що тому парню, який не здержався і відрізав це ухо, нічого за це не буде. І тепер набрасуєтесь на мене. Подумаєш, не здержався. Ну так буває. Коли ти береш ніж... і не здержуєшся. А потім продаєш цей ніж на аукціоні за мільйон рублей. Ну так бува. Всій своєї ліберотної свари і говорите все, що хочете. Мені совершенно все равно. Здесь вам не Норвегія. А хочеться вам в Норвегію? Їжджайте в Норвегію. Там Брейвік застрелив 10... Здавалося б, да? Ну, якби хочете ви Росію, їдьте в Росію. Бо саме ж російськомовне населення, вони нібито від самого початку приходили захищати на території України. А тепер виявляється, хочете в Норвегію, їдьте в Норвегію. Російське населення, яке раптом виявилося на території України, хочете в Росію, їдьте в Росію. Говорить вам Маргарічка Сіманян. І сидить собі, скільки йому дали? 21 год, тому що більше не можна. У нього кілька кімнат, у нього фітнес, він в комп'ютерні ігри там грає. Ще жалується, що щось йому не додали, не ту ігру дали, або як-то менше часу дозволяють грати. Так треба. Так не буде. Я просто нагадаю вам, чомусь Маргарічка Сіманян вспомнила Норвегію, а я би згадала, наприклад, Віктора Бута, якого колись засудили в Сполучених Штатах за те, що він перевіз 200 танків Т-90 Талібану. І Віктор Бут, коли був обміняний і повернувся на територію Росії, теж розказував про те, що виявляється в той Сполучених Штатах тюрмі був не мед, не сахар, каже. Йому там було дуже складно. На секундочку. А самое тяжелое было отсутствие возможности общаться с любимыми близкими по длительное время. Один звонок в месяц. Да. Ну, там, когда приходили адвокаты, у них свои как бы проблемы. Вот именно отсутствие общения с друзьями, с близкими, с любимыми. Это было самое тяжелое, что только...
могло случиться. Самое сложное, що було в житті Віктора Бута, поки він сидів за те, що співпрацював з Талібаном, і за те, що перевозив їм зброю. Вот яка сложність була, розумієте? Это, конечно, было очень сложно. А еще он рассказывал, что бедняжечка так скучив за овочами и фруктами, там, сидячи в тюрьме, что его так закормили этими картошками фри и антрикотами, что он просто дивитися на то все не может. Вот какая сложность была. Продолжаем тему пропагандистских эфиров. Кирби говорил, что Вашингтон не будет сотрудничать с Москвой в сфере безопасности даже после теракта. Ну, потому что безопасность и Москва – это вещи несовместимые. Вони идуть, знаете, не то чтобы параллельно одна одні, вони просто так вот расходятся в різні стороны. А теперь Кирби, опровергая, перешел на риторику уровня украинского МИД. Рассказал, что его дядя, фермер, говорил, это прямая цитата, что лучший продавец навоза часто носит образцы навоза во рту. А российские чиновники кажутся довольно хорошими продавцами навоза. Конец цитаты. Ему уже ответила официальный представитель Министерства иностранных дел Мария Захарова. Сказала, что вообще-то в России таких пословиц нет. Возможно... Ну, возможно, пока нет, а дальше обязательно будут. Поки, значить, вони обговорювали сорти навоза, які вони переносять, коротше, тримають у себе в роті, зокрема, і в роті Маргарічський Сіманян, зокрема, і в роті Скабєєва, я думаю, там перебувало багато сортів навоза.